Ні, вже все. Так. Наш юний кардіолог Дарина Куцик привела мені пацієнта на обстеження, який госпіталізований в нашу клініку для проведення хірургічного лікування. Чим добрий пацієнт, у нього дуже широкі міжреберні проміжки, він худий і серце фактично лежить на датчику. І тут дуже все гарно видно. Починаємо стандартні зняття стандартних вимірів. Ліве передсердя 6,9, значно дилатоване, фактично це вже категорія аневризми лівого передсердя. Висхідна аорта 3,8, незначно розширена. Лівий шлуночок. Камера лівого шлуночка 5,4, помірна тенденція до розширення. 1,6 між шлунечком, гіпертрофована. Задня стінка лівого шлунечка 1,3, помірно гіпертрофована. І правий шлунечок навіть науково видно, що він дилатований. Правий шлунечок 3,4. Отже, ми маємо дилатацію фактично всі і гіпертрофію всіх камер. Лівий шлунечок, можливо, навіть більше, ніж я наміряв. Ще раз приміряємо діаметр. З іншого чуть-чуть перерізу. Так, 5,6. Є помірно навіть 5,7. Є помірне... Добрий день, доктор Рудик. Ми якраз вашого пацієнта дивимося. І не просто дивимося, ми його фіксуємо на відео, так що... Так що, ну дивіться. Там буде двохклапана вага. Ні. Ні. Ну, двохклапана, в смислі, тристука в другий. Так. Там 4 плюса відносно. Трьохстолкове, так? Так, дивіться, парастернально чітко видно, що обрив передньої стулки мітрального клапана класичний, з провалом стулки в лівому передсердя, явно в сегменті А2. Ясно. І тяжеленна мітральна недостатність, яка класично йде попід задню стулку мітрального клапана. 3-4 плюса, жодних сумнівів немає, там з верхівки то ліпше видно. І є тяжеленна тристулкова недостатність, яка заходить навіть у коронарний синус. Ну, тобто навіть треба робити. У коронарний. Корекція, що воно мене не зупиняє. О. Навіть в коронарний синус, бачите, заходить? Бачу. Тобто є тяжеленна відносно тристулкова, дуже дилатовані праві, дилатована аневризма лівого передсердя. Угу. Можна поміряти навіть вену контракту на тристулці. Мені ще 5 хвилин треба. 0,8. Тяжелено. Тобто 4 плюса мітральна, 4 плюса тристулкова недостатність, абсолютно нормальний аортальний клапан. Лівий шлуночок скорочується гіперкінетично, як при тяжкій, при об'ємному перевантаженні. Гіпертрофований. І тут, до речі, можна поперек подивитися. І видно, що це власне сегмент. Сегмент А2. Твій обрив в сегменті А2. То те саме, що можна побачити на через тривохідній ехокардіографії. Так, з верхівки. Дуже гарно. У нього дуже гарні міжреберні проміжки, дуже гарно все видно. Великі камери, дилатовані, дилатація обох передсерд. Причому міжпересердне ніде не змішане, бо і там високий тиск. Великий струмінь мітральної недостатності, класично йде попід передню стулку, загортається аж туди. Попід задню. Попід задню стулку, обрив передню попід задню стулку, загортається аж туди на дах лівого передсердя. Сегмент П2 чітко обірвано і тяжелена тристулкова недостатність. Т4 плюса, аж куди вона доходить. І високий дуже тиск, фактично системний тиск легеневої артерії. Фіковий градієнт 89, це 100 тиск, фактично системний тиск легеневої артерії. Тобто у нього однакові тиски, що в правих відділах, що в лівих, що в легеневій артерії. Так. На корону робилося? Добре. Тобто, ну, тут все. Профі, і тут дуже гарно буде видно на цьому, тому що практично датчик лежить на верхівці гіпертрофована лівого шлунечка, і тут ідеально все видно, який хворий. Окей? Дякую. Тут явно буде протез, правда?
Чи є ну, пластика передня завжди важче. Дуже сподобимося, так. Все, там Ігоричем порадимося, глянемо. Добре. Дякую.